курсової розробка фірми стилю для компанії Нібло. Зміст курсової роботи такий: опис діяльності компанії, фірми стиль, фірмові кольори та шрифти, логотип компанії, візитівка, фірми бланк, UX/UI дизайн для сайту, слоган, covers for Facebook, іконки поліграфічної продукції. Нібло – це мережа закладів громадського харчування з широким асортиментом страв складного приготування, включаючи замовлені фірмові страви з підвищеним рівнем обслуговування у поєднанні з організацією спочинку. Заклади мають всі необхідні приміщення, які виконують допоміжні функції, а також приміщення для приймання, зберігання та підготовки товарів до продажу. До підособних приміщень належить кімната, де зберігаються невеликі контейнери обмінного фонду і тара, а також прибиральний інтервар і миючі засоби. До другого приміщення відносяться кімнати, призначені для зберігання, фасування, комплектування продуктів, розвантажувальних, приймальних і інших робіт, а також комори. Нібло є закладом харчування, що спеціалізується на приготуванні високотехнологічних страв з різних видів м'яса, дичини, птиці, овочі та зелені. Так само в меню закладу надана велика винна карта, що здатна задовольнити самого вишуканого споживача. Нібло спеціалізується на обслуговуванні ділових і офіційних прийомів. Також заклад підходить для романтичних побачень, сімейних обідів, вечері, легкого перекусу. Обслуговування відвідувачів здійснюється офіціантами, барменами, досконало знаючими види сервіровки, правила і техніку обслуговування, що мають знання іноземної мови, необхідні для виконання своїх обов'язків. Основним завданням Нібло на даному етапі є задоволення потреб відвідувачів, послуги харчування, вилучення максимального чистого прибутку, впевненість в успішний розвиток справ, спирається на наявності великої кількості потенційних покупців, призначена продукція фірми. Рівень забезпечує гарний вистачний інтерфейс, і слушні справи з талантом. Ви сказали? Фірми стиль маркетингу, комплексних візуальних вербальних елементів, що підкреслює індивідуальність фірми, що відділяє її серед конкурентів. Сучасні компанії знають і розуміють важливість конкурентного корпоративного стилю як запоруки успіху їх діяльності і невід'ємної умови просування їх бренду на ринку. До елементів фірми стилю належать фірмовий знак, логотип, слоган, фірмовий блок, фірмові кольори, фірмовий шрифт, корпоративний персонаж, візитки. Розробка фірмового стилю зазвичай в себе включає логотип, написання слогану, підбір потрібних шрифтів для фірмової документації та рекламної продукції, вибір загальної кольорної гами, а також створення макетів, корпоративної атрибутики, візиток, фірмових конвертів, фірмових бланків і так далі. При відсутності чітко вираженого фірмового стилю компанії у споживача порушується цілісність її сприйняття і падає довіра до якості послуг, що надаються. Саме тому при будь-якому контакті з клієнтом потрібно задіювати фірмовий стиль. Розробка фірмового стилю має такі переваги: підвищення рівня запам'ятовування і впізнавання фірми та її продукту, створення надійної репутації компанії і її привабливого іміджу, надання фірми індивідуальності і підвищення її конкурентоспроможності, підвищення рівня довіри з боку цільової аудиторії, рівня її лояльності споживачів, збільшення обсягу продажів і зростання прибутку компанії. Носіями фірмового стилю можуть бути візитки компанії, корпоративна документація, фірмові бланки, фірмові конверти та папки, рекламна сувенірна продукція, пакети та упаковка. Фірмовий стиль розробляється в кілька етапів. Спочатку проводиться аналіз діяльності компанії та її ринкові стратегії. Здійснюється аналіз ключових конкурентів, партнерів, особливостей вашої сфери бізнесу. Завдяки отриманню інформації формується ідея. Завершальним етапом є вибір одного напряму стилю, створення логотипу та розробка всіх необхідних елементів. Логотип компанії Нібло. Логотип – це є невелика фраза, яка конкретизує діяльність фірми. Іншими словами, логотип – це спеціально виготовлена стилізована назва фірми в скороченому варіанті. Саме термін «логотип» визначається як ім'я або символ, який розробляється таким чином, щоб легко її розпізнати. Логотип містить в собі символ, ілюстрацію чи графічно друковане оформлення. Логотип не повинен повторити ідеї інших компаній, тобто він має бути унікальним, бо саме він представляє свою продукцію. Фірмові кольори – це є основний елемент фірмового стилю. Колір допомагає створити настрій та на підсвідомому рівні підготувати клієнта, партнера до знайомства з вами. Візитка – це карта з прізвищем, ім'ям та по батькові, іноді з адресою її власника для вручення під час знайомства або візиту. Традиційний носій контактної інформації про людину чи компанію.
Візитна карта – це не просто шматок друкованого паперу. Для ділової людини така візитка є передусім лицем власника, показником його статусу і особливого положення. Така карта залишається співрозмовника, буде створити в нього стійку асоціацію з її володарем. Візитки потрібно виготовляти таким чином, щоб викликали повагу і лише позитивні емоції у тієї людини, яка на неї дивиться. Якісний друк візитних карток буде відігравати важливу роль у взаємовідносинах між партнерами і клієнтами та допомагатиме у просуванні бізнесу. Фірмовий бланк – це є композиційна візуально інформаційна форма для оформлення цього документообігу. Бланк підкреслює культуру ведення ділової документації та листування компанії. Розробка бланку є процесом створення шаблону з потрібних візуальних та інформаційних блоків. Назва компанії, логотип, адреса, контакти у поєднанні з корпоративним стилем, де передбачені кольори, шрифти, геометрія, композиція та структура документу. Бланк є макетом паперового листа, що містить сталу інформацію. Вся зміна інформації вноситься в бланк від руки, машинним способом або шляхом друку. Фірмовий бланк може використовуватись як шаблон, зроблений в будь-якому текстовому редакторі. Його можна відправляти в електронному вигляді, а також друкувати на звичайному папері. UX-дизайн – це є проектування інтерфейсу на основі дослідження користувацького досвіду і поведінки. UX – це User Experiences, досвід користувача, тобто це те, який досвід, враження отримує користувач від роботи з вашим інтерфейсом, чи вдається йому досягнути мети і наскільки просто або складно це зробити. UX – це процес визначення проблем користувача і рішення цих проблем з метою підвищення його задоволеності, поліпшення зручного використання, простота використання і задоволення, яке клієнт отримує при взаємодії з продуктом, визначає якість і затребуваність цього продукту. Завданнями UX-дизайнера є стратегія та розвиток. Проектувальники UX збирають і аналізують інформацію про користувачів і основних конкурентів, визначають цілі і побажання клієнтів, а також аналізують, які ці завдання вже вирішуються на ринку. На основі цього аналізу зводять найбільш вдалий і гнучкий спосіб вирішення для конкретного продукту. Прототипування. На основі складеної стратегії створюється прототип. Тестування і розробка прототипів дозволяє визначити проблемні місця і створити процес взаємодії користувача з інтерфейсом. Розробка і аналіз. Робота UX-проектувальників не закінчиться на прототипі. Вони беруть участь в проєкті на всіх етапах розробки продукту, координуючи розробку з розробниками і дизайнерами інтерфейсу. UX-дизайнер стежить за тим, щоб продукт відповідав потребам користувачів і дозволив їм безперешкодно досягти бажаного результату. UX-дизайн. UX – це User Interfaces, що призначені для користувача інтерфейс. То, як виглядає інтерфейс, і те, які фізичні характеристики набуває. Визначає, якого кольору буде ваш виріб, чи зручно буде людині потрапляти пальцем в кнопочки, чи читабельним буде текст. Якщо UX – це наука, то UX – це мистецтво, яке фокусується на всіх елементах продукту, що роблять його привабливим – кольори, стилі кнопок, графіка, анімація, віджити. UI-дизайнер несе відповідальність за те, як користувач буде приймати візуально сайт. Він бере наукові факти та визнати UX-дизайнера і перетворює їх в певну форму мистецтва. Саме від нього залежить те, яким користувачі бачать продукт в результаті. Завданнями UI-дизайнера є сторітейлінг. Для UI-дизайнера вже важливо розуміти, як людський мозок реагує на певні візуальні сигнали. Наприклад, показати користувачеві, що картинка, на яку вони дивляться, ще є кнопкою, на яку можна натиснути і отримати додаткову інформацію. Основне завдання – допомогти користувачеві правильно використовувати додаток, спираючись на його візуальні елементи. Графіка і анімації. Ілюстрації, різні графічні елементи і плані перегляду. Чуйність. Її прототипування, анімація та адаптивність – це ті аспекти, які забезпечують максимальний комфорт використання продукту на будь-якому пристрої. Для прототипування UI-дизайну було використано програмне забезпечення Figma. Figma – це є векторний онлайн-сервіс розробки інтерфейсів та прототипування з можливістю організації спільної роботи. Figma підтримує два формати роботи в браузері та як програмне забезпечення для настільних ПК. Цей редактор підходить для створення прототипів та дизайну простих та складних проєктів під різні розміри екранів, як для ПК, ноутбуків, так і для мобільних пристроїв. Це мій прототип сайту для компанії Nibla. Це є для десктопу версія. А це є меню. Я ще розробив для Android.
і для iPhone. Іконки – це універсальна мова, вони мають просту мету, яка повинна бути зрозуміла для всіх. У підсумку люди повинні легко сприймати цю мову замість того, щоб плутатись. Хоча іконки можуть виглядати дуже простими і банальними, насправді в них закладено багато змісту, стиль, семіотика і контекст, в якому вони будуть використовуватись. Кавер з Facebook. Фотографії на вкладинці Facebook – це є одна з перших речей, яку люди бачать, коли заходять на нашу сторінку в Facebook. І саме тому треба важливо так зробити максимально найкращим перше враження та за допомогою фотографій на вкладинці точно передати те, до чого ви прагнете. Ідеальний розмір Facebook вкладинки – це 820 пікселів на 462 пікселі. Слоган – це фраза, яка що конкретизує суть рекламної кампанії. Слоган відіграє важливу роль у житті компанії і просуванні товару. Слоган повинен відповідати загальному фірмовому стилю компанії. Для своєї компанії я вибрав слоган Life is like a sandwich, you have to fill it with the best ingredients. Життя як бутерброд, ви повинні наповнити його найкращими інгредієнтами. Поліграфічна продукція. Поліграфія – це є відмінний рекламний засіб, за допомогою якого можна легко заявити про свою компанію. Крім того, друк поліграфії дає можливість створити позитивний образ компанії, образ товарів або послуг для споживача. Поліграфічна продукція є хорошим двигуном в різних промоакціях, презентаціях та рекламних кампаніях. Вона допоможе збільшити впізнавальність торгової марки, донесе всю необхідну інформацію до цільової аудиторії. До цієї категорії товарів можна віднести всілякі візитки, каталоги, календарі, буклети, флаєри, упаковки, наклейки і так далі. Для створення логотипу я використовував програмне забезпечення Adobe Photoshop. Це є професійний набір функцій і інструментів для обробки цифрових зображень і фотографій. Графічний редактор дозволяє створити унікальний візуальний контент, зображень для веб-сайтів, рекламних банерів, в тому числі соціальних медіа та додатків та багато іншого. Для створення логотипу я використовував набір доступних інструментів, таких як заливка, перо, прямокутник, часткове виділення, переміщення та багато інших інструментів. Саме за допомогою цих інструментів я розробив логотип компанії та інші поліграфічні продукції. Це є стакан для напоїв компанії Нібла, упаковки для їжі, автомобіль для доставки, фірмі футболки для тих людей, що працюють. Дякую за увагу.